Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії, зайшла зараз в English Home, дивлюся, які є штучні квіти. Ось такі. Отака одна 99 лір. Я зараз зайшла в Кристал, отакі є квіти. Ось такі. Ну тут взагалі дуже цікаві, куди це. Його можна... Таке щось дуже-дуже цікаве. І така ваза. Тут взагалі цікаві квіти. Доволі. Немає ціни. І тут дуже-дуже цікаві. Буду дасати йорсунус? Так. Угу. І ось такі є троянди. Вони все гарно стоять. Це, напевно, все разом. 1654. Отака ваза тоненька. Доволі. Трішки тут подерта. Ну, або просто такий стиль. І от так стоять квіти. Третій поверх в них дуже цікавий. Тут і такі різні. На другому поверсі, ну якщо по-турецьки дивитися, то це перший поверх. Ось такі є квіти. Наприклад, тут ці коштують одна така, да? Дві квіточки, 300 лір. Ну дуже, це як поролон чи що. Троянда, наприклад, 144. Я кажу, ви давно продаєте? Я раніше не бачила. Ну, ці... Я не знаю, що це таке. Забудячок. Тут не написано. От такі. А це ми бачили внизу такі самі, лише там білі були. Такі ніби штучні. Будячки. Ну, я так собі думаю, що будячки. Мамочка. Це просто. 299. Вони молодці, вони... Одне в одну це не поставили, все. Це таке ще є. Я взагалі такого ніде не бачила. Таке довгі. Це дві. Стоп. 189 лір. Такі. Ось. О, тут, напевно, одна гілочка. Ну, доволі така велика, я вам скажу. Подивіться. На 299, але вона... Доволі там багато гілок. Непогано. І вази які. Ну, дуже змінився Крістал. Вау. Ну, ось така одна 686. Такі великі є. Тобто, якщо вам треба таким чимось цікавим оформити квартиру чи офіс, я думаю, це якраз той магазин, який вам знадобиться. Ой. Це взагалі щось цікаве. Я маю на увазі... будь ласка. От троянди, оце завжди таке, роблять з такого матеріалу. Це, наприклад, 159 лір. Так, одна трояндочка. А тут 300 лір. Практично вже готовий букет, а? 4 квітки. І якість зовсім інша. Угу, тут ще такі троянди є. Одна штучка 115 лір. А ось це все 97. Вази. Угу. Оце десь 1500 лір ця ваза. Ну, вона така важкенька, звичайно. Дивіться, що придумала. 2120 лір. Я кажу, це туди нічого не можна поставити. Покласти? Ні. Каже, це просто для краси отаке зроблене. Уявляєте? Ну, тут завжди були такі цікаві речі, але це нове. Давно я тут, значить, не була, не заходила. Це прям офіси. Таке прям оригінальне. Ну, але ти ж можеш зрозуміти, якщо генеральний менеджер в готелі, йому треба, щоб щось цікаве стояло на столі, так? Люди заходять, дивляться. Хоча, мені здається, їхні турецькі орнаменти, це теж дуже гарно. Тут прямо щось таке вже зроблене. Саме головне, знаєте, що правильно купити і підібрати все, а не просто взяти всього побільше, наляпати, поставити, і тоді це буде село або музей. Саме підібрати класно. Це теж треба дизайнера. Дивіться, таке дерево. 3000 з копійками. 3500. Це
3000 і кіюс 200 лір. Так. Це називається, я хотіла собі на прямий ефір поставити, так збоку, щоб було гарно. Угу, поставила. Дивіться, це прикол. Я не можу. Ми такі чудо бачили. Ой, артисти. Бачите, граю на гітарі. Папуги. А, це тут теж такі. Я таку колись купувала піаніно, та, на подарунок. Знаєте, за скільки? За 10 лір. Зараз, знаєте, скільки зараз? 3329. Юлія, ну куди 3000? Тут ж не золота. 320. І тут теж. Оп. Всі шкатулки танцюють. Супер. Всі шкатулки танцюють. Юля, не шкатулки танцюють, а люди в шкатулках. Дивіться, це мініатюрна машинка. Боже. Ви такий цирк такий бачили? 164, 164. Оце подарунок, хто шиє, так? Такий. Він каже, Юля, дякую. Я як би на роботі це все бачу. Серйозно, мені ще таке подарувати. Ти геній, і тут. Ну, кажу, я б на вашому місці не купувала таке на подарунок. Чому? Тому що ви не знаєте стиль людини, до якого йдете. Це має купувати або замовляти. От вона побачила господарка, да? Їй дуже сподобалось. Ну, не це є, ясне діло. І не це. І вона каже, от я це хочу. Все, тоді пішли купили. Самі купувати щось. Воно потім та бідна дитина думає, куди це поставити, на що це. Розумієте, да? Тоді вже краще грошима. Якщо не знаєте, що кому дарити, подивіться, я не можу, артисти. Та гарно гранату зробили. Прямо гранат захотілося. Дуже класно. Так от. Тоді грошима. Людина піде собі купить те, що вона хоче. Чи докладе. Мага просить, щоб не сідали. Ви не всі такі розумні. Посідали. Дуже гарно. Вночі пішла на кухню випити кави. Доїла холодець. Салат. Три голубця. І два куска торта. Кава ще не влізла. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості. І Христос воскрес! І перемогу нашій Ненці Україні. І, звичайно, всім мусульманам і Байрамлар. Дякую вам за вашу підтримку. Гарних всім свят!